Вітаю вас. Так, ну ми, звичайно, зараз оцінимо оперативну ситуацію, попросимо, аби ви переповіли більше, але, окрім іншого, нагадуємо про потребу підтримувати військо, зокрема, і фінансово, своїми донатами. Періодично на екрані у нас з'являється QR-код, так як бачите зараз. Ну, а якщо немає такої технічної можливості або просто звикли переводити на карту, давайте таким чином так само підтримаємо українське військо. Сергію, на що цього разу збираєте? Розкажіть, у вас це певно краще вийде, ніж у мене. Значить, традиційно ми збираємо на комплектуючі для FPV-дронів і на засоби РЕП, які ми також навчилися складати, скажімо так, із тих деталей, запчастей, які нам вдається закупити. І саме завдяки цьому можу, ну, скажімо, похизуватися те, що ми вже в середньому за добу ми десь близько 100 безпілотників ворога деактивуємо за допомогою саме засобів РЕП. Ну а FPV-шки наші – це та зброя, яка сьогодні практично, ну, передова зброя на полі бою, і яка достає ворога в різних місцях, де б він не заховався. От, і, скажімо, унеможливлює його плани. От саме наші безпілотники, саме пілоти-бомбери наші, які от кожен день, незважаючи на любу погоду, любий час пору, доби, от знищують ворога. Так, ви сказали, що 100 безпілотників деактивуєте за добу. У мене тут очі загорілися, бо 100 безпілотників – це величезний рій, скажімо так. А що далі з ними? Їх можна оживити, якщо там, ну, вони впали в зоні досяжності, якщо їх евакуювали, знайшли? Чи ні, чи вони б'ються і далі з ними вже толку не буде? Ну, все залежить від типу. Це який це безпілотник, чи це розвідувальний там, чи це, скажімо, ну, якщо це вже FPV-шка, то там трошки складніше, вони можуть зірватися, то більше всього ми їх ліквідовуємо на місці, там, де можемо зібратися. Но саме головне в цьому задача – це те, що вони не долітають до свого призначення, а значить, вони не несуть шкоду в першу чергу. Тобто вони не, ну, скажімо, не руйнують щось або не загрожують життю і здоров'ю військовослужбовців після цього. Оперативна ситуація на вашому напрямку. Ми вже говорили про ось цю подовжену комендантську годину в окремих місцинах, скажімо так, в окремих населених пунктах Донецької області. Що відбувалося впродовж останнього часу? Ну, знаєте, ви про годину комендантську згадали, кажу, дуже-дуже шкода же людей. От зовсім недавно там гуляли дітки в парку, от сміялися, бігали там, якісь проводили заходи і так далі. Зараз це вже така активна зона, мається на увазі ту ж саму Новогродівку, де постійно прилітає і немає ні одного вцілілого вікна вже, да, скажімо так, будівлі ще стоять, от, але дуже-дуже-дуже небезпечно. Ворог, незважаючи на те, що у них там відбувається на території їхньої РФІ, от, все ж таки певну кількість, основну частину військ тримає на цьому напрямку і намагається досягти успіху, намагається дійти, ну, до тих цілей, в лапках цілей, от, які ставить їм їхній фюрер, от, і, ну, кидає все, що тільки можна, все, що їх наявності. При цьому абсолютно повторюючись, не шкодуючи свого, свій цей, ну, особовий склад так званий. Кожен день їх штурми йдуть і вдень, і вночі. І сьогодні було вночі тільки на нашому напрямку там два штурми. От, це при цьому, що ночі, ну, все одно коротенькі. От, і цілий день це також продовжується. От, скажу так, що саме на нашій ділянці, там, де бригада тримає оборону, особливо просування ворога практично немає. Там не особливо, якщо вони зруйнували позицію, то, скажімо, це можна, вони називають це успіхом у себе. От. При цьому ми вдаємось до того, що більше 5 десятків окупантів ліквідовано. Пілоти вчора знищили БМ ГРА-21. Знищили один склад БК 120 мм мін.
знищили три пункти управління безпілотниками. От, і все це за один день. Ну і пошкодили також багато техніки, включаючи там і мотоцикли, на яких вони просуваються. Тобто активність на нашій ділянці фронту, вона практично не зменшилась. Так, закликаю донатити. Станом на зараз уже є більше 20 тисяч гривень. Долучайтесь, будь ласка, QR-код, номер карти, як можете, потрібні деталі для, ну, для бомберів, для пілотів бомберів. Це теж новий вид зброї, ну, для традиційних воїн. Пане Сергію, зараз діло ближче до осені, день коротше, ніч уже проростає, проростає відчутно. Ось ми їхали на ефір, то я їздила по світлому, зараз ще темно. Як це впливає на військові дії? А поки що ніяк не впливає взагалі, тому що що жарко, що холодно, все одно ми в одній екіпіровці, ми, я маю на увазі всі, хто перебуває в районі бойових дій, от, і про це... Про це взагалі думати не приходиться. Єдине, що все ж таки ворог, холодна пора року для них це складніше, тому що вони на чужій землі, їм прийдеться знову мерзнути. Сподіваюся, що недовго. Тому що, ну, тим, які вже на концерті Кобзона, їм все одно яка погода. Ну, я не про мерзнути, я про те, що ніч стає довша. Що це значить, які ризики несе? Чи, можливо, росіяни більше атакують вночі, чи нема такого? Ні, нема такого. Ну, вони вдаються. Зараз у нас є засоби, які, скажімо, ворога бачать і вночі. Ми передбачаємо їхні накопичення, намагаємося саме вдарити по тим місцям, де вони накопичуються. Тобто, ну, це така, знаєте, цілодобова робота, яка не має змоги бути, де мати якийсь перерву на обід, чи вечерю, чи там нічний сон. Цілодобово всі працюють, командири, штаби, спостереження, аеророзвідка і так далі. Щодо підготовки ворога, от чи відчувається певна зміна щодо цього? Знову ж таки, в залежності від того, хто стає на позиції, наскільки вони взагалі часто проводять свої ротації? Значить, вони постійно проводять підвіз свого особового складу, абсолютно. Ну, скажімо так, все, що можна в резервах, я скажу тут спостереження своє, все, що можна в резервах, вони вже підтягнули. От резервів на напрямку практично немає. Да, їх ще багато тут, от, тому приходиться так і інтенсивно працювати. От, а резервів нема. Це треба також зрозуміти. І цей момент треба не пропустити. Вони давлять, вони реально давлять, вони... Проти не використовують все, що можна, а нам треба вистояти і нам треба, ну, на цьому напрямку також перехватити ініціативу і далі вже робити те, що ми, ну, те, що ми повинні, да, захищати нашу землю. Дякуємо вам за те, що знайшли час. Ще раз нагадаю про збір, який триває. І попри те, що наша розмова завершується, донатити можна і надалі. Це я говорю для тих, хто раптом буде це все переглядати в повторі, в Ютубі, зокрема. На поточну мить маємо 60 тисяч гривень зібраних, але це далеко не стеля можливого. Сергій Цихоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, з нами на прямому зв'язку.